герой мого часу, режисерки Тоні Ноябрьової, дуже скоро виходить у прокат всеукраїнський, а я зустрілася сьогодні в просторі «Акт» з виконавцем головної ролі Євгенієм Бушмакіним. Добрий день, Євгеній. Женя Бушмакін родом із Полтави. Переїхав у Київ у 2000 році. За освітою – режисер естради і масових свят. Із режисеркою фільму Тонією Ноябрьовою вони навчалися на одному курсі. От Женя і зіграв головну роль у її першому повнометражному фільмі. Герой виходить у прокат 20 вересня. Київ з самого начала пишеться. Скільки чоловік прибуває ежедневно в Київ? В Київ прибуває енне кількість чоловік ежедневно для того, щоб знайти своє щастя. Головного героя звати Жорік. Він приїхав в Київ, щоб завоювати якихось висот, якогось статусу. В принципі, мені здається, що він хоче денег много заработать. Ти ж знаєш, я ціль поставив, все, я до кінця дійду, щоб все зробити. За сюжетом герой фільму Жорік зацікавився сучасним мистецтвом і щосили намагається його зрозуміти. І сьогодні я перевірю, чи зрозумів Євген хоч що-небудь. Тож я запросила його на виставку 27/7 у просторі «Акт». Тут дуже багато, велике поле, да, для фантазії. Що це таке? Це якісь уми в якихось границях знаходяться. І либо це якісь такі кластери, в які, як ловушки, ловушки мнений, які хватають. Несколько чоловік попались в ці ловушки, а некоторі ще свободно чекають своїх жертв. Я не знаю, як. Поруч ми знайшли оригінальне трактування інсталяції. З дитинства нас вчать правильно поводитися в соціумі та надавати волю своїм почуттям. О, да. Бачите, не висловлювати емоції на людях. Да, от видите, є все-таки якась така клеточка. Як почалася ваша акторська кар'єра от після навчання? Чи активно ви займалися цим, чи більше івентом? Чим ви взагалі займалися після навчання? Так, ну, во-первых, мы очень активно занимались вот своим театром. У нас был такой, образовался в студенческий городе свой театр. Мы назвали его «Ля мажор». И мы делали, ну, это был такой эстрадный театр. Мы делали, ну, не театрализованные какие-то номера, а больше эстрадного характера. И арт-директором детского клуба я был и делал там программы для детей, ставил, режиссировал и выходил даже в роли как менеджера. И даже, кстати, в них участвовал. Виходить, людина оркестр виходить. От якраз і до наступного арт-об'єкта прийшли. Ну, це ж культура, поняв? Інтелігенція. Я вибачаюся, тут може поприбирати? Мені нагадує дуже, о, нунчаки є, от такий. Нунчаки і наручники. Знаєте, що таке нунчаки? Ні. Ну, це Брюс Лі, у нього ж був такий цей самий приспособ для того, щоб драться. Герої в фільмі свої позиції тільки формує. Жорічек, а що ти там читаєш таке цікаве? У кожного має бути своя громадянська позиція. І в Жоріка? Появилось якесь таке обстоятельство, яке побудило його їздити не на ліфті, а пойти пішком. А коли він пішком пройшовся, він побачив, наскільки плачевне стані знаходиться під'їзд. На мені тільки спитати. Не треба, ми всі спитати. Мені теж треба спитати. Це временно. Ты что, все в один кабинет, что? Некоторые люди говорят, да что вы про наше общество так говорите? Или что вы так немножко так это все так утрируете? Не так уж у нас и все и плохо. Но мне кажется, такие люди либо там, я не знаю, передвигаются на вертолетах, либо они в каких-то хороших машинах по хорошим дорогам по каким-то ездят. Mm-hmm. Я не понимаю. Но если бы таким людям не один раз, ну так, ради такой забавы, ради какого-то фана, и не два раза проехать, а несколько раз, там, месяц или два месяца поездить по нашим маршруткам. Герой фільму пробивається крізь київські негаразди, але... У нього відбувається зі своїм другом такий діалог, в якому у нього вже почувається упадок такий. Уже йому не вистачає якоїсь енергії, мотивації, двигатися далі. Чи підкорить таки Жорік столицю, дивіться з 20 вересня в усіх кінотеатрах.